Сітетино, поки ще маленька Леся Українка. Тісся, дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся, сукрилі хлопці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш казку дивницю, як то колись принесла? Тую цілющу шивущу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелітала найвищі гори і мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить шорпанене всепуща та до серденька твого, та я роситься цілюща живуща, буде шивити його. Хай ще та мріє із думкою в купці, лине неснані світа. Крил не втинайся, сукрилі хлопці, хай вона вільно літа.